Ну і далі ексклюзивні кадри, що кожному із нас дають можливість відчути на собі, яка вона нав'язана нам гібридна війна. І що відчувають наші чоловіки, брати і сини, чекаючи смертоносного пострілу з-за рогу будь-якого житлового будинку. Подивіться, без коментарів. У нас тут трупи. А ранні Забрали. яке забрали лежить? Це наші пацани. Так забираємо їх, пацани, забираємо. Це унікальне відео бою під Семенівкою. Його нашому Сергію Гальченку передали самі силовики. 5 травня наші спецпідрозділи мали піти на підкріплення блокпоста військових під цим населеним пунктом, але потрапили в засідку бойовиків. І ось це реальне свідчення, як діють терористи на Донбасі, буквально ховаючись у будинках цивільних. Врятував бійців лише спеціальний вишкіл. Ну а цим можуть похвалитися далеко не всі нинішні захисники України. Це найбоєздатніші спецпідрозділи України – Омега та Альфа. Їхня єдина можливість урятуватися – прикриватися БТРами. Того дня, 5 травня, терористи вели вогонь із двох боків. Та найгірше, що їхні позиції на дахах житлових будинків. Не стріляти у відповідь означає померти. Стріляти – поставити під загрозу життя цивільних. Тактика бойовиків за межею військової гідності. Понизу забора! Назад! Понизу забора пройдися, вони там лежать деякі! Тоді загинули двоє альфівців і один ягуарівець. 45 бойовиків були ліквідовані спецпризначенцями. Проверь, на 2 часа зеленочку, туда пусти маленькие. Проте 5 травня Семенівку так і не взяли під контроль. Але цього вівторка населений пункт врешті перейшов під контроль українських силовиків. Поки влада вивчає, чи запроваджувати військовий стан на Донбасі, війна там триває щосекунди. У вівторок силовики активізувались у районі Слов'янська. Біля селища Семенівка знищили кілька блокпостів та інженерію. Ракетним ударом ліквідований склад боєприпасів. Цілком звільнили місто Красний Лиман. Днями там підняли український прапор. Бої за звільнення міста тривали цілий день. Українська армія задіяла винищувачі, які знищили блокпости. Кількість убитих бойовиків близько 200, ще 500 поранених. Терористи вбили 2 українських військових, 42 поранених. Один український вертоліт підбили. Він здійснив аварійне приземлення. Екіпаж устигли евакуювати. У Донецьку у вівторок тривали локальні перестрілювання. Зачищали північ міста. Унаслідок завдання ударів із повітря знищено 2 бази бойовиків у Луганській області. А на початку тижня в Луганську облдержадміністрацію лігво терористів потрапила ракета. Снаряд влучив у кондиціонер і підірвався. Бойовики стверджують, що ракету випустив український військовий винищувач. Військові ж заперечують. Постріл із літака знищив би будинок, та й траєкторія нереальна. Стріляв, на їхню думку, незграбний терорист, що хотів збити літак, але зробив шкільну помилку з наведенням зенітної ракети. Підтвердження цієї версії – ось це відео камер спостереження, де чітко видно, що перед вибухом стався спалах у парку за пам'ятником Шевченку. Це, схоже, і був старт ПЗРК. Загинуло 8 людей. Після вівторка антитерористична операція, яку вже варто називати війною, перебувала у пасивній стадії. Бойовики подекуди обстрілюють блокпости поблизу Слов'янська. Ініціативу, яку б мали нав'язувати ми, нав'язують терористи. Наші війська в позиції очікування. На Східному фронті без змін. Пару вистрілів роблять і все, і притихають. І так щодня у нас. Днями терористи встановили міномет у церковному дворі. За словами міністра Авакова, навколо до дерев прив'язали заручників, щоб наші військові не змогли відповісти. Після вели звичний для себе обстріл українських блокпостів. Один військовий загинув. Никто никогда не выигрывает войну количеством блокпостов. Никто никогда не выигрывает войну введением некой линейной кордонной тактики. Это не действие, это имитация войны. И вот пока у нас руководство страны политическое не объяснит это генералам, которые, к сожалению, сами не способны адекватно оценить угрозу. Ну, мы видим, не способны, к сожалению, не способны. Да? Результатів не буде. Цього тижня в інтернеті з'явилося відеозвернення командувача горлівських терористів, підполковника ГРУ Ігоря Безлера, на якому він висуває ультиматум українській владі, погрожуючи вбити полонених українських офіцерів, якщо штаб АТО не звільнить його помічника. На відео він показово розстрілює 2 людей. Заряжай.
Целься. Огонь! Турчинов відмовився будь-що обговорювати з терористом. Лідери самозваних республік пообіцяли розстріляти вже самого Безлера, а експерти назвали це відео постановкою. Не постановка, ось ці кадри. Український транспортник Ан-26 збитий терористами прямо над Слов'янськом. Його падіння на місто мало б катастрофічні наслідки, та пілоти ціною власного життя вирівняли вогняну машину і спрямували в ліс. Лише 3 членів екіпажу встигли десантуватися. До речі, вчора було встановлено, літак вразили з новітнього російського ПЗРК «Верба». Зброя настільки нова, що надійшла тільки в один російський підрозділ буквально тиждень тому і нікуди не експортувалася. Фактично, Кремль оснастив нею терористів раніше, ніж власну офіційну армію. До слова, на борту транспортного Ана був гуманітарний вантаж, який так і не потрапив на Донеччину. Не зміг приземлитися і транспортник Нацгвардії в Луганську. Та причина інша. Кажуть, директор Луганського аеропорту дав вказівку вимкнути посадкові вогні. Команда нібито надійшла від Олександра Єфремова, який відкрито підтримує деякі ідеї терористів. Ціну цих ідей на крайньому сході країни дізнаються щодня. У Донецьку цього тижня викрали з робочих місць редакторів газет. Мовляв, не так висвітлюють події. Українські канали відімкнені вже навіть у кабельних мережах. Банкомати не працюють або ж лімітовані на видачу не більше 300 гривень в день. Крамниці й торговельні центри зачинені. Люди тікають із міста. А зараз увага! СБУ перехопила розмову отамана Великого війська Донського Миколи Козіцина з бойовиками самопроголошеної Донецької Народної Республіки. Козіцин, нагороджений медаллю Міноборони Росії та ФСБ, брав участь у війні в Чечні та Югославії, а зараз керує бойовиками на сході України. Саме він телефонував у Кремль, щоб дізнатися, що робити із захопленими представниками ОБСЄ. Позвонили, офицер связи Игоря позвонил. Просил передать, чтобы там у вас задержаны 4 этих ОБСЕшника. Если у вас есть возможность, чтобы вы их отпустили. Сережа, у меня есть те, кто у меня есть, понимаешь, и нет. Вот, они мне сказали, что об этом знает даже первый, ничего того не надо делать, понимаешь? Скажи, там в курсе делов, что в белой камере. Я говорю, передай, скажи, это самое, там, скажи, все нормально, все согласовано. Що таке Білокам'яна і хто в ній перший, пояснювати зайве. Кривава бійня на Донбасі прямо веде до президента Росії Володимира Путіна. І саме його підпис буде стояти під нагородами за вбитих українців. Слушай, ты ж на всех бойцов, кто вертолеты сбил, сеттеры попалил, представление, что приписал, понял, да? Есть, товарищ, есть. Все. И жду трам-тарарам, Сережа. Тим часом російський вождь і далі звинувачує в брехні всіх, окрім себе. Никаких вооруженных сил, никаких инструкторов российских даже на юго-востоке Украины нет. Не было и нет. Утім, словам Володимира Путіна вірить лише одна країна в світі – Росія, на яку щодня відправляють рефрижератори, наповнені вантажем 200. Російські бойовики повертаються додому у трунах, але російським ЗМІ, як завжди, заборонено про це розповідати. Сергій Гальченко, Сергій Шекочихін, ТСН Тиждень, 1+1.